Після вчорашніх подій, ставшися у місті, гуманітарний центр виїхав на місце події. Були надані психологічні екстрені консультації нашими психологами. Ми забезпечуємо будівельними матеріалами від управління Верховного комісара у справі біженців в Україні. Ця допомога безкоштовна, вона надається як вчора, так сьогодні, так і кожен день в гуманітарному центрі Проліска, Кременчуг. Спасибо, дуже приємно, допомога від міста. Тому що мать живет одна, сложно, досками забили, ну, соседи сказали, что можно получить, пришел. Спасибо большое. То ли доска, которая промокает, то ли сейчас забить, дождь пойдет и все будет сухо.